Київ за 3 дні? Було багато охочих. Московити спати не можуть без нашої столиці. І нам не дають. Я – Каштанчик. Корінний киянин, який ніколи не перед ким не схиляв колін, як і мої предки. За легендою, троє братів – Киш, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь – заснували місто на Дніпрі, яке на честь старшого брата назвали Києвом. Саме тут і почалася історія міст руських. Дніпро забезпечував киян водою та рибою, а ще був важливим водним шляхом. Хто тут тільки не двіжував? Ольга – мудра княгиня і захисниця. Володимир охрестив Русь. Ярослав розбудував і зробив могутньою державою середньовіччя. Дивись ігри київських престолів тут. Зведені у той час собори і церкви перебували під захистом золотих воріт. А фундаментом міста завжди були його видатні мешканці. Нестор Літописець видав перший бестселер на Русі. Авантюрист Городецький подарував Києву свої найвідоміші архітектурні шедеври. Ігор Сікорський увійшов у історію авіації як автор перших багатомоторних літаків і гелікоптерів. Родина Патонів зробила вагомий внесок у світовий науково-технічний прогрес – від мостів та медицини до космічних технологій. Валерій Лобановський посів місце у п'ятірці найкращих тренерів в історії футболу, а очолюване ним київське «Динамо» стало однією з найкращих команд континенту. Конструкторське бюро Олега Антонова створило легендарну мрію, що залетіла навіть у книгу рекордів Гіннеса. Але ще одна мрія про мирний атом в кожну хату стала фатальною. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства, яку Кремль так старанно та безглуздо хотів приховати. Дивись серію про Чорнобиль тут. Трагедія стала ключовою у процесі неминучого розпаду колиски комунізму. Навіть 41-й президент США вмовляв нас не виходити зі складу СРСР. Наговорив він тоді аж на цілу котлету по-київськи. А краще б поласував нашим київським тортиком. Вже через місяць у Києві ухвалили акт проголошення незалежності України. А головну площу столиці перейменували на Майдан Незалежності, що став історичним перехрестям боротьби за свободу та гідність. Разом нас багато! Нас не подолати! Остановіться! Проте навіть у буремні часи кияни вміють жити життя. Танцювати, волонтерити, відбудовувати, підтримувати одне одного та боротися. Бо не кожному пощастило жити в одному із найкрасивіших та найдавніших міст світу. Обожнюю зранечку пройтись Андріївським та заскочити на пейзажку. Пообідати в Ярославі смачним борщиком та пиріжками. Заслуговує на вподобайку. А ввечері можна і в кіно в улюблений Жовтень. Один квиточок, будь ласка, і великий попкорн з подвійним сиром. За свої понад 1500 років Київ пережив не одну навалу, але залишається вічно молодим та вільним. Князю флетвайт на кокосовому. Як тебе не любити, Києве мій? Дізнайся більше про незламну столицю України Київ у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.